Ехо холодної війни продовжує гуляти Закарпаттям. Область, яка має спільний кордон із 4 країнами ЄС, дотепер не має достатньо якісного транспортного сполучення з ними. Навіть у окремих районів Закарпаття є з цим проблеми. Наприклад, щоб залізницею добратися з Ужгорода до Рахова, слід спочатку їхати до Львова, близько 280 кілометрів, зробити пересадку і проїхати таку ж відстань зі Львова до Рахова. Хоча пряме залізничне сполучення є. Чому ж воно не працює, ми і хочемо дослідити. Це історичний край Мараморош. До нього входять райони Східного Закарпаття, а також суміжний повіт Румунії із одноіменною назвою. Річка Тиса поділяє Мараморош на дві частини. Зараз по ній пролягає українсько-румунський кордон. Але він тут існував не завжди. До 1919 року Мараморош повністю входив до складу Австро-Угорської імперії, а 1895 року тут проклали залізну дорогу, яка сполучила гірські райони Східних Карпат із Віднем, Будапештом та Львовом. Після розпаду імперії у 1919 році південна частина Мараморошу відійшла до Румунії, а північна – до Чехословаччини. Кордон провели по Тисі. Таким чином, колія стала міжнародною, але особливих проблем з перетином кордону не виникало. У селищі Солотвино живе пані Марія Деяк, за національністю румунка. Жінка розповідає про ті часи. Можна сказати, що у кожній хаті, кожна родина має там родичів, що дуже тісні такі зв'язки. Наші діти, румуни особливо, вони навчалися всі в Сігеті. Вони, якщо закінчували тут 4 класи початкової школи, то після вони в ліцеї поступали в Румунію і навчалися. Дуже багато людей від нас навчалися. Ситуація змінилася 1945 року, коли територія Закарпаття відійшла до Радянського Союзу. Всі мости через Тису були зруйновані, залізничне сполучення припинилось. Постала залізна завіса. Коли закрилася границя, не всім вдалося повернутися додому. Були такі дівчата, але їх вже нема в живих, к сожалению. Є одна ще живе з тих дівчат, що митарилась, доки приїхала додому, але вернулась додому. А більшість залишились там, поженились, замуж вийшли. І вже десь, по-моєму, після 65-го року, як дозволяли, тобто, поїхати в Румунію, але це було через Черновці або через Унген, через Молдавію. Вже за часів незалежності Україна та Румунія домовилися про відновлення залізничного сполучення. Дизельний поїзд з декількома вагонами вирушав із Рахова, переходив кордон на пункті перетину Ділове-Вишівська долина, далі їхав через Сігет Мараморозький. На територію України поїзд повертався на пункті перетину Кімпулун-Хлатиса-Тересва. Та у 2007 році сполучення припинилося. Ця колія веде безпосередньо із селища Тересва до Румунії, до населеного пункту Кімпулун-Хлатиса. Як ви бачите, колія повністю позаростала чагарниками, по дорозі іноді трапляються відстріляні гільзи. Останній раз потяг бачили тут більше 10 років тому.
Історій, коли люди мають родичів з обох сторін Тиси і терплять складнощі з транспортним сполученням, дуже багато. В долині річки Вішеу, в гуцульському селі Бистрий, живе Дмитро Коренюк, частини родини якого мешкає на українській стороні. До українського села Ділове близько 10 кілометрів, але фактично автомобілем треба подолати мінімум 70, перетинаючи єдиний на цій ділянці пункт перетину Сігет-Мараморозький – Солотвино. З України поїзд переходив на нашу сторону і одного ранку більше не прийшов. Ну, була там якась проблема, що наші пограничники заарештували поїзд, що була там контрабанда робилася в поїзді. Та вони заарештували поїзд і почали там розшукувати, а українці тоді забрали той поїзд і зупинили, більше не переходив. Щодо причин припинення сполучення, версії різняться. За офіційною позицією Укрзалізниці, рух на дільницях було припинено через вкрай низьку заселеність пасажирських поїздів та відсутність належних обсягів вантажних перевезень. Іншим, безпосереднім приводом все ж називають контрабанду, зокрема цигарок. Цю позицію зазначив Омелян Сасин, пенсіонер Державної митної служби, що працював на КПП Тересва-Кемпулунг-Латиса. Її ж анонімно підтвердили нам у Ужгородській дирекції Укрзалізниці. Дважды прикордонная служба Румынии арестовывала наш дизель-поезд. Необходимо было прилагать очень большие усилия, чтобы этот поезд назад забрать без очень больших штрафов. После этого было звернення до керівництва обладминистрации, областной администрации, что вот такие проблемы, просим там посылать и так далее, или взять себе на баланс этот дизель, ну, очень дорого стоило выкупать. Ну, обладминистрация тогда не взяли ничего на баланс, и в связи с этим было прекращено движение пассажирского сполучения. Незважаючи на припинення руху поїзду, кількість контрабанди не зменшилася, а збільшилася. Згідно статистики Мукачівського прикордонного загону, у 2007 році було зафіксовано 353 спроби здійснення контрабандної діяльності, а в наступному 2008 вже 453. Ситуація змінилася вже в останні роки. До порівняння протягом 2018 року було зафіксовано 108 спроб перевезення контрабанди. Таким чином, з 2007 року поїзд припинив курсувати на даній ділянці залізної дороги. Хоча вся інфраструктура, прикордонні та митні пости залишилися. Вони і зараз стоять тут, зокрема на українській стороні, на околиці села Тересва. Будівлі поступово руйнуються, поруч велике сміттєзвалище. По суті, митниця вже є його частиною. У долині річки Вішеу, у повіті Марамуреш, Румунія, знаходяться відразу декілька українських сіл. Природа тут є надзвичайно мальовничою. Навколо високогірні хребти, поруч кордон із Україною. Тут пролягає відразу декілька туристичних маршрутів, які, на жаль, розділені кордоном. Голова комуни Бистрий, пан Василь Дудчук, зазначає, що для місцевих жителів є дуже важливим і потрібним залізничне сполучення з Україною. Ми читали всі документи. Я чув документи до нашого президента, до Клауса Йоганніса. У нас дуже багато протоколів підписано з головою з Рахова. Там у нас є документів з Отіку, але то все стоїть на місці, то порох прикрив. Важливим є також питання стану залізничної колії та комунікацій. У Румунії вона використовується, з українського боку – ні. Din punct de vedere teoretic, pentru partea română nu ar fi o problemă să readucă la nivele de standard Schengen punctul de trecere a frontierei. Nu știu în ce măsură partea ucraineană este dispusă să-și facă investițiile de rigoare. Dar din punctul nostru de vedere există susținerea și dorința de a avea din nou o legătură feroviară, pentru că e foarte important. У чому ж все-таки проблема і на якому рівні блокуються плани відновлення залізничного сполучення? Для того, щоб з'ясувати питання у румунської сторони, ми покидаємо прикордонні місця та їдемо до повітового центру. Din păcate, sunt urmări negative. În toată această perioadă, autoritățile județene și autoritățile române, la nivel central,
în colaborare cu autoritățile regionale din Ucraina și autoritățile din centrale din Ucraina, a făcut demersuri pentru a se redeschide aceste puncte de trecere. Însă până la acest moment nu avem un rezultat pozitiv, nu avem un rezultat concret, deși sunt perspective pentru redeschiderea acestor puncte de trecere. Însă întâmpinăm anumite dificultăți care nu au fost rezolvate până la acest moment. Așa cum spuneam și dumneavoastră, sunt repercusiuni atât la nivel economic, în special solicitările de redeschidere a acestor puncte de trecere vin din partea mediului de afaceri, atât din România cât și Ucraina, cât și din partea cetățenilor din cele două regiuni. Chiar în cursul anului 2017 am avut o solicitare din partea unui grup de cetățeni din zona Rahău, dacă bine pronunț numele localității, care și-au exprimat dorința pentru redeschiderea acestui tren și au propus chiar extinderea circulației până să aibă legături cu Europa, până la Viena, Budapesta, și aveți această stațiune Bucovel. Якщо з румунської сторони залізна дорога принаймні продовжує частково функціонувати та є плани відновлення повноцінного сполучення, то Укрзалізниця таких планів не має. Для відновлення руху на цих дільницях необхідно виконати капітальний ремонт залізничної колії, роботи з посилення технічного стану штучних споруд, мостів, тунелю, труб, підпірних стінок тощо, а також будівель та споруд. Крім того, потрібно відновити роботу пристроїв СЦБ та зв'язку енергопостачання. За приблизними підрахунками, що можуть коригуватися відповідно проєктно-кошторисною документацією, сукупна вартість виконання цих робіт становить понад 206 мільйонів гривень. Попередній аналіз наявних перевезень свідчить про незначні обсяги пасажиро- і вантажопотоків та відсутність передумов до їхнього збільшення у наступні роки. В Закарпатській ОДА до цього питання ставляться менш категорично. Були неодноразові зустрічі представництва Міністерства інфраструктури з представниками румунської сторони як на території України, так і на території Румунії. І неодноразово ці питання, які порушувалися щодо відновлення, залежать у фінансовій стороні. Тобто Румунія з своєї сторони надала пропозиції, що вони готові відновити інфраструктуру, а от Україна при розрахунках, які були подані Укрзалізницею, це біля 30 мільйонів гривень для пункту пропуску Тересва. Ці кошти повинні віднайти Укрзалізниця для того, щоб відновити відповідне сполучення. Орієнтовна сума ремонту 206 мільйонів гривень для інфраструктурних проєктів в Україні не є надто значною. У 2019 році служба автомобільних доріг в Закарпатті витратить в 4 рази більше – близько 887 мільйонів гривень за ремонт 41 кілометра автошляху Н-09. Укрзалізниця неодноразово зазначала, що пасажирські перевезення в межах України є збитковими. Питання отож в іншому. Чи потрібен Україні ще один шлях сполучення з країною ЄС та українською громадою в ній, зокрема? Мости об'єднують. Вони є одним із символів Європейського Союзу. Цей міст через річку Тиса було зруйновано в часи Другої світової війни і після цього не відновлено. Він є одним із символів своєрідної транспортної комунікації між Україною і Румунією. Як показує наше дослідження, відновлення залізничного сполучення значно полегшило б комунікацію між жителями Мараморошу з різних боків кордону. З'явилися б можливості для розвитку туристичної інфраструктури. Загалом відновлення колії мало б і економічний ефект для суміжних районів України та Румунії. Поки, на жаль, все залишається на рівні декларацій та планів. Чи поїде по цій колії знову поїзд? Чи, можливо, її повністю поглине карпатська земля? Питання залишається відкритим.